Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Одразу у двох читаннях з 1 лютого піднімуть пенсії та соціальні виплати. Вірус атакує під прицілом діти, майже 40% від захворілих. Надзвичайний стан в економіці продовжили до 1 березня. Чарівна вода та нова купель – легендарне джерело у Вихватинцях. З 1 лютого пенсії піднімуть на 5%, соціальні виплати – на 10%. Верховна Рада одразу у двох читаннях ухвалила сьогодні законопроекти президента. Пленарне засідання Верховної Ради сьогодні перше у цьому році. Основне питання порядку денного – підвищення пенсій та допомоги. Зростання виплат з єдиного фонду соцстрахування. Цю ініціативу президент Вадим Красносельський озвучив на початку тижня. І вже сьогодні народні обранці її ухвалили. Насправді, довгождана ініціатива, і попри труднощі в економіці республіки на зовнішньому периметрі, держава знайшла резерви. Можливо, і невеликі на сьогодні, але підняття пенсій, допомоги, а також допомоги на дітей – це ініціатива президента. Депутати підтримали відразу у двох читаннях, щоб вже з 1 лютого наші пенсіонери могли отримувати збільшені виплати. Пенсії зростуть на 5% вже з лютого. Можливо, це не єдине цьогоріч підвищення. Про це напередодні говорив у своєму посланні до органів держвлади президент. Ну, це, звісно, не предел. Але це, звичайно, не межа. Дай Боже, спрацюємо добре. Можливо, перейдемо до підвищення пенсій, у тому числі у серпні-вересні, залежно від бюджету. З 1 лютого зростуть і дитячі виплати. Тут підвищення на 10%. Це одноразова допомога при народженні дитини з догляду за дітьми віком до 2 років малозабезпеченим. Загалом 11 категорій громадян. Такі соціальні виплати сьогодні отримують близько 25 тисяч сімей. Незважаючи на невелике збільшення, в будь-якому випадку це підмога для малозабезпечених, багатодітних і хто прийняв рішення народити дитину. Ми будемо старатися і зобов'язані йти шляхом збільшення виплат. І виходимо з того, що краще своєчасно виплатити гарантовано, а не проголосити збільшення великі, а потім не реалізувати такий захід. Рішення про підвищення пенсійного забезпечення і допомоги вивірене і прораховане, запевнив голова Верховної Ради Олександр Коршунов. Усі соціальні зобов'язання держава цьогоріч виконуватиме вчасно і в повному обсязі. Усі вони підкріплені реальними джерелами фінансування. Обговорили на засіданні і завдання, поставлені напередодні президентом і Верховній Раді. Роботи чимало, зазначив спікер парламенту. Планів у Верховної Ради на 2023 рік традиційно багато, починаючи від міжнародної діяльності, розвитку міжпарламентських зв'язків і закінчуючи прийняттям рішень про розвиток реального сектору економіки, розвиток інвестиційної політики і, звичайно ж, покращення добробуту наших громадян щодо підвищення соціальних виплат. Більшість завдань Верховна Рада виконуватиме спільно з іншими органами влади. У Придністрові надзвичайний стан в економіці продовжили до 1 березня. Указ президента сьогодні затвердила Верховна Рада. Економічна ситуація, як і раніше, непроста. У січні країна отримує 5,7 мільйонів кубометрів газу на добу. Частина йде на молдавську ГРЕС у Дністровську. Світло, в тому числі, на експорт до Молдови. Промисловість вийшла із простої, але цього недостатньо для її нормальної роботи. Є нестача надходження енергоресурсів до нашої республіки, що не дозволяє працювати у повному обсязі нашим підприємствам. Насамперед, бюджетоутворюючим є високі ризики недонадходження як до республіканського бюджету, так і в єдиний фонд соціального страхування. У зв'язку з цим вживаються заходи підтримки реального сектору економіки. Розглядаються питання, що дозволяють закривати соціальні зобов'язання у повному обсязі.
Придністров'ю потрібно близько 100 мільйонів кубометрів природного газу на місяць. Цього якраз вистачить для повноцінної роботи економіки. Якихось можливостей збільшити обсяги надходження блакитного палива в країну на даний момент немає, кажуть в уряді. Отдельно хотів би вас проінформувати про те, що... Окремо хотів би вас поінформувати про те, що, як відомо, керівництво уряду Молдови зробило заяву про укладання договору до 1 квітня. Насправді договір у нас до 31 січня. МГРЕС бере зобов'язання щодо постачання електроенергії у тому випадку, якщо буде забезпеченість газом. Взаємні зобов'язання. Якщо нам підтвердять можливість забезпечення газом у встановленому обсязі на 2 місяці, відповідно буде можливість укласти контракт на 2 місяці. До цього поки що справа не дійшла. Наразі ситуація краще, ніж у листопаді, зазначив Сергій Оболоник. Стабільно забезпечувати придністровців теплом, поки дозволяє погода. Щоб слово «чиновник» не стало загальним чи образливим, працювати треба нам. Чиновник – це добре слово. Воно означає, що людина має чин, що дає держава, дає народ. І ось ці обов'язки чиновника треба використовувати максимально на благо народу. Все дуже просто. І кожен має про це знати. При зверненні громадянина, будь-якого громадянина, до будь-якого органу держвлади та управління максимально треба сприяти при вирішенні його питання. Тобто треба максимально допомогти, що у ваших силах. Зрозуміло, що не завжди це вийде через об'єктивні, суб'єктивні причини. Це зрозуміло. Але ви від себе зробіть максимум зусиль, щоб досягти результату. І все, все просто. Більше того, я наполягаю, якщо звернення громадян має адресний характер, конкретно міністру, депутату Верховної Ради, президенту, немає значення кому. Ми особисто повинні розглядати ці звернення. Не відписувати до канцелярії в якусь структуру паралельно. Ми особисто повинні розглядати, розписувати та контролювати їх. У Придністров'ї епідемія ГРВІ. Число хворих зростає. Минулого тижня майже 4 тисячі нових випадків, більше третини – діти. У дитсадках та школах міряють температуру. Якщо хворіють понад 30% дітей, клас відправляють на дистанційку. Найчастіше зараз діти звертаються з високою температурою, лихоманкою, нежиттю, закладеністю носа. На 3-4 добу з'являється кашель. Температура може триматися до 5-6 днів. Стан дитини залежить від фонових захворювань. Якщо дитина не диспансерна, то практично усі діти в задовільному та середньому ступені тяжкості. Тяжких дітей поки не було з вірусних інфекцій. Головний симптом у дітей такий самий, як у дорослих – висока температура. Лікарі кажуть, до 38 збивати не треба. Просто провітрюємо приміщення, вмикаємо зволожувач і даємо дитині більше пити. Якщо температура продовжує зростати, можна приймати ібупрофен або парацетамол. Дитина до року може важче перенести. Дитина, яка має фонові захворювання, анемія, гіпертрофія, у дитини, яка має хронічні захворювання, нирок, дитина з вродженими аномаліями розвитку серцево-судинної системи, з бронхіальною астмою, діти з фоновими захворюваннями можуть перенести вірусну інфекцію у більш тяжкій формі. Зміцнити дитячий імунітет допоможе правильне харчування. Як тільки помітили зниження апетиту чи млявість, дитину треба залишити вдома. Тоді хвороба протікатиме у легшій формі і вірус відступить швидше. «2022 був роком охорони здоров'я. Здобутки є. В РКЛ провели перші 5 операцій із заміни колінного суглоба. Продовжували лікувати придністровців і за кордоном. Коштом бюджету. 276 людей направили до закордонних клінік. Понад 400 пацієнтів із гострим коронарним синдромом у Кишинів. Це врятовані життя, зазначив президент, проголошуючи послання до органів держвлади. Програми продовжуватимуть працювати». Я хочу відзначити цей напрямок як дуже успішний. І щоб ви розуміли, за результатами року ми рятуємо життя близько 400 громадян Придністров'я. Цього року, минулого року, позаминулого, тощо. Система працює, і ті громадяни, які потребують цієї процедури, у найкоротші терміни, доставляються до одного з лікувальних закладів міста Кишинева, де їм роблять спеціальні процедури за рахунок бюджету нашої республіки. Як результат – врятовані життя, і це важливо.
Далі про плани на цей рік, 2023, рік АПК та сільського туризму. Є план. Підтримуватимуть фермерів, залучатимуть інвестиції, покращуватимуть інфраструктуру в селі, розвиватимуть агротуризм і розширюватимуть полив земель. Президент подякував заводу «Електромаш», який відновлює двигуни для насосних станцій. Дністровські зорі напередодні зустрічали відпочиваючих перший заїзд після новорічних свят. Чотири разове харчування, екскурсії та концерти. Ще два тижні – новий заїзд. Природа, Дністер, свіже повітря, подалі від міської суєти. Відпочинок плюс оздоровлення. Усе це у Дністровських зорях. Наприкінці жовтня будівлю відкрили після ремонту. Напередодні – новий заїзд після новорічних свят. Поправити своє здоров'я приїхали понад 70 людей. Я перший раз приїхала дихати. Я вперше приїхала відпочивати. Тут дуже ввічливі люди і лікарі. Призначили процедури, робили мені ультразвукове обстеження колін, судин, також масаж грудної клітини. А зараз піду у басейн. Четвертий раз вже. Вчетверте вже тут. Востаннє я був у 10-му році. І ось зараз. Умови зовсім інші. Поліпшилися набагато. Коли я був раніше, на будь-яку процедуру треба було ходити вулицею з будівлі до будівлі. А зараз усі процедури поєднали переходами. Ванни приймали. Ванни приймали. Тут вони хвойні. Вода мінеральна на натуральній основі. Тут джерело є. Заїзд на два тижні. Годують чотири рази на день. Басейн, соляна кімната, хвойні та спіроліні ванни, масажі, фізкультура, скандинавська ходьба. У списку більше 10 процедур. Для кожного складають індивідуальну програму відпочинку. Проводиться магнітотерапія, ультразвукова терапія, електросон допомагає при дуже багатьох хворобах, при безсонні, нервових напругах, психічних розладах. Навіть бронхіальну астму теж лікує. Ультразвуки, магніти лікують артрози, артрити, остеохондрози. Зазвичай у пенсіонерів ноги та руки болять. Усі процедури за розкладом. Поки одні в басейні, інші приймають лікувальні ванни. Тут, наприклад, озокерит. Це спеціальний гірський віск. Його прикладають на коліна, кисті та інші суглоби. Діло в тому, що вона не тільки теплова процедура. Справа в тому, що це не тільки теплова процедура. В озокериті всі корисні речовини. Це болезаспокійливий, розсмоктуючий засіб. Призначає його лікар. Організовано і культурну програму. Напередодні була ознайомча дискотека. До нас приїжджають оркестри, концертні гурти, плюс екскурсії у Кіцканський монастир до Бендерської фортеці. Путівка на два тижні – 5 тисяч рублів. Для пільговиків і зовсім безкоштовно. Дністровські зорі готові прийняти до 150 людей, причому цілий рік. Водохреще буде без морозів. У четвер синоптики обіцяють до плюс 13. В яку погоду поринати краще – у холод чи тепло? І як підготуватися до хрещенських купань? Поради спеціалістів. Заноришся тричі і будеш здоровий увесь рік. Хрещенські купання – прикмета народна. Нинішнього року без морозів буде до плюс 13. Лікарі кажуть, купатися безпечно. Безпечніше у зв'язку з тим, що не відбуватиметься такий різкий спазм судин, і ймовірність будь-яких різких ускладнень з боку серцево-судинної системи насамперед буде мінімальною. Люди, які, ймовірно, намагалися побороти свій страх, спробувати це вперше, зараз мають дуже непогані умови, в принципі, як у холодну осінь. Вода при цьому все ж таки залишається холодною. Розминка, присідання та біг. Перед зануренням в ополонку обов'язкові. Головне – зігріти м'язи. І ще – рекомендація лікарів. Купатися на хрещення можна тим, хто цілком здоровий і загартований. Людям, які не підготовлені, роблять це вперше, і у яких можуть бути якісь проблеми або проблеми з підвищенням рівня артеріального тиску, серцево-судинними захворюваннями, то ризикувати не варто навіть у таку досить безпечну погоду та безпечні умови купання. Ну а для тих, хто все ж таки вирішить зануритися, ще одна рекомендація. У воді знаходитися не більше хвилини. Обов'язково потрібно взяти махровий рушник, щоб швидко зігрітися. Ну і порада від священиків. Якщо купатися, то тільки з вірою. При цьому церква зовсім не вважає водну процедуру обов'язковою. Це лише ваше бажання.
чарівна вода у Вихватинцях. Так свідчать легенди Рибницького району. Цього року на джерелі вперше встановили купіль. Вона розташована біля підніжжя каньйону. За переказами, тут жили молоді закохані, які хотіли одружитися. Сім'я хлопця відмовилася прийняти дівчину, оскільки вона була і із бідної родини. І ось вони тоді вирішили піднятися на цей скельний навіс і скинулися з цього яру. Віра та Міття. І на честь цієї молодої закоханої пари наші односельці так по сьогоднішній день і звуть цей яр – Вірмітка, поєднавши імена цих молодят – Віра та Міття. Воду з джерела вважають найсмачнішою в окрузі. За нею приїжджають навіть із міста. Магічна сила води поєднує серця, так кажуть старожили села. Споконвіку ця легенда, вона побутова, але вже якби виправдала себе. Кожен хлопець, який зустрічався із дівчиною, намагався привезти її сюди, показати джерело, що вона попила цієї холодної гірської води. І після цього кожна дівчина, кажуть, яка напилася цієї джерельної води, залишалася і виходила заміж тут у селі. Цього року джерело вирішили відродити. На Суботниках прибрали територію. Власними силами встановили купіль і кручений навіс. І це тільки початок. З'являться лавочки, бесідка. З'являться лавочки, альтанка, мангал, бо ми маємо туристичний маршрут. Хочемо залучити якомога більше туристів і маємо що розповідати, що показувати. Будемо проводити майстер-класи. І альтанка у нас буде, думаю, велика, щоб містка людей на 30. Може, якась національна їжа чи будемо готувати прямо на природі. Освятять купіль 19 січня. Тут уперше пройдуть хрещенські купання. Кожен відчує на собі цілющу силу легендарного джерела. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.